Добрий день, частовані позирачі! З вами Русинська родина і я її ведуча Юлія Шипович. Низ ми знаходимося в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая, де проходить виставка під назвою «Гаптоване диво». Та узнаємо, які мотиви народного умільства суть у творах закарпатських художників. Днями в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбулася виставка робіт закарпатських майстрів пензля, цілею якої було показати, як народні мотиви гармонічно вплітаються в картини художнику минулого і теперішнього. Ідея цієї виставки у нас виникла вже кілька років тому. Ми її довго виношували, довго планували, як вона буде, які твори будуть представлені, які роботи, яка буде загальна така основна концепція цієї виставки. І я думаю, що ця виставка, яка зараз розгорнута в залах нашого музею, вона нам вдалася. Тому що ми готували її, організовували, робили з душею, з серцем, з захватом. І тоді я думаю, що це відчувається вже в самій експозиції і глядач її оцінить. Виставка називається «Гаптоване диво». Як відомо, гаптування – це техніка шиття золотом. Тому назва цієї виставки є дещо символічною. Золото, гаптування золотом – це є як золотий фонд нашої культури і золотий фонд творів нашого музею. Як відомо, Закарпаття дуже багате, воно дуже щедре на твори народної образотворчої культури. Це край дуже багатий талантами. Тут розквітало з давніх давен гаптування, вишивання, кераміка, різьблення по дереву, художня обробка кожі. Тобто надзвичайно край дуже багатий на художні традиції. В першу чергу мета та, що як художники впливають, вірніше на художників, як впливає народна творчість, тому що сама народна творчість має дуже глибокі корені. Ми навіть не можемо собі уявити, що які глибокі корені. Тобто воно не до 100 років, не до 200, а набагато більше прив'язано. Ця тенденція, що до коріння, що звернутися до коріння, етнічного коріння. Це пішла в Європі тенденція в другій половині 19 століття, так широкий такий дістала таку популярність. Тоді з'явилася етнічна, тому що всі етнічності мають свої традиції у тих же ж вишивках. Ми умовно беремо вишивки, бо це і одяг, це і звичаї, це і приготування їжі, це і побудова будинку, це все є народні мотиви. Тваринництво, землеробство, це все відноситься до дуже глибинних коренів. Звичайно, і Закарпатська школа мистецтв, Закарпатська школа малярства, вона теж не могла боком обійти це питання. Тобто таке ж вплив мало і на Бокшая, який, наприклад, з 20-х років вже займався, наприклад, темою покорашів і аж до 50-х років займався цією темою. Ерделі, який завжди вивчав до самих таких подробних моментів сам одяг, наприклад, там угорський народний одяг, там гуцульський, там лемківський, всі, які попадали, як працювали на Березнянщині, Рахівщині, Ужгородщині. Також і Манайло, який взагалі дуже глибоко копнув, тому що він вже знав до того, що яка довга, якщо бочкор зав'язується, який довгий шнурок, з чого має бути шнурок. І це тільки пару прикладів. Цілком вмотивованим є той факт, що наші корифеї Закарпатської художньої школи, засновники Закарпатського образотворчого професійного мистецтва, ми знаємо, це були Бокшай і Ерделі,
вони надихалися саме з цієї народної криниці, з цієї криниці народних талантів, з криниці шедеврів, рукотворних шедеврів, створених нашими безіменними майстрами. Але тут би я хотіла наголосити, що вони ставилися до цієї народної культури, до творів народного мистецтва і Бокшая, і Арделі, не як якісь вчені дослідники. Вони ставилися до народного мистецтва з чисто естетичними такими почуттями. Вони хотіли саме показати красу, не стільки документально відтворити, там, кажімо, якісь предмети локальних етнічних осередків, предмети народної культури, а показати народний костюм, красу цього костюму, оцю гармонію в цілому. Дуже радий, що дирекція музею створила цю виставку, тому що то в нашому дусі. Це якраз, що наш дух і відкриває такі наші попередники Арделі, Бокшай, Манайло, Коцка, Кондратович, Плеяда старша наша, класики. І якраз по цій тематиці вони виставлені. Вони характеризують дух нашого народу. Я дуже щасливий, що така програма зорганізована музеєм Бокшая. Художники хотіли показати, я ще раз повторюся, цю красу, гармонію, довершеність, віртуозність народної культури. І саме народна культура була тією глибокою криницею, тим невичерпним, непроминальним джерелом, яке живило їх творчість упродовж багатьох десятиліть. Нинішня виставка дуже така є унікальна в своєму роді. Завдобо вона показує погляд художників, учасників якої сьогоднішньої виставки є дуже різноманітні, різних вікових категорій, різних поглядів мистецьких, різних підходів. І оці всі різні погляди на народну вишивку, на народний одяг, на народну сутність, на таку народну нашу русинську ментальність, вони є водночас і різні, але водночас і дуже в чомусь подібні. В чому подібні ці погляди? Погляди подібні в тому, в художні погляди, що вишивка як символ, як така сакральна річ відіграє роль не тільки в побутових речах, як прикраса, а вона несе інформативну таку дуже важливу річ. Вона говорить про те, що наші корені дуже давні, дуже глибокі, дуже міцні, принесли до нинішнього дня такий елемент нашого побуту, нашої свідомості, як вишивка. І оцей закодований елемент, оця закодована сакральна ментальна річ, інтерпретована в різних творах художників, показана сьогодні на виставці. На виставці були представлені роботи й нинішніх малярів, котрі у своїх полотнах талантливо передадуть мотиви закарпатського народного костюма. Однією з таких основних ідей виставки, таким наголосом цієї виставки, ми намагалися у всякому разі це зробити, я думаю, що нам це вдалося, показати безперервність цієї традиції, тобто звернення до витоків народної культури. Тобто не тільки наші корифеї, не тільки фундатори Закарпатської школи зверталися, розробляли, надзвичайно любили цю тему,
але й послідуючі покоління, їх учні. І мало того, наші сучасні художники, вони продовжують твою традицію. Звичайно, вона продовжується на зовсім іншому рівні, тому що як мистецтво відомо, як і наука розвивається, з'являються нові якісь художні потрактування, нова художня форма, вимоги іншої вже сучасної візуалізації творчої ідеї. Тобто наші художники вже молоді, сучасні, вони відтворюють не стільки якісь орнаментальні мотиви народного мистецтва, а вони занурюються, вкорінюються в саму стихію народної культури. І тому їх роботи, вони є такими асоціативними, вони асоціюються з тими ідеями, які піднімалися нашими безіменними народними майстрами. Кожний художник, який представив свої твори тут, низька, він може сказати, чим він від самої колиски, чим він у мистецтві себе представляє. І ніколи про це не треба забувати, що все наше нутро, те, що ми хочемо оповісти або визначити, воно завжди так підсознательно виходить із нас, із внутрі і лягає на полотно. Ми можемо дивитися на кожну роботу, можливо, навіть вишивки не видіти, або все ж таки ми відчуваємо присутність цієї речі. Тому на виставку дуже варто прийти, дуже варто подивитися, дуже варто навіть не вдивлятися в роботи, а відчути ті роботи. І думаю, що кожному би було це дуже корисно. Це були ідеї, це були унікальні знаки, така знаковість, зашифрованість, розуміння світобудови, мудрого такого упорядкування буття, екзистенції народної, звичайно, краси навколишнього світу. Тобто то такі ідеї, які сьогодні піднімаються нашими художниками, але вони занурені саме в ту стихію, в ту атмосферу, в той простір, який піднімався колись народними майстрами. Не одне ж покоління було художників, показало вплив цього всього на творчість цих художників. Нам прийшлося зробити це в одних залах, тобто в одному просторі, але ми все одно розділили на класику і на сучасне мистецтво, тобто до сьогоднішніх днів, бо ті другі два зали дали ті митці, які працюють до сих пір. Єдине, що тема була якби задана, вона вже була десь рік назад задана, ця тема. І звичайно, що всі, хто міг, то всі відгукнулися і всі дали роботи на цю виставку. Ви розумієте, тим паче, що в нинішній час абсолютно нові напрямки. Причому так много їх, що який чоловік, художник, просипається рано, вже новий напрямок. І ще, тобто вже може чоловік не розібрати. І ми боїмося, щоб ми не втратили свій дух. Назва народної Закарпатської школи дехто ігнорує ту назву, що за школа. Вона і днесь доказана у цій виставці, що є така школа. Є той дух, який люди посвятили своєму народу і з молодості до смерті свої самі цікаві твори створювали на наші абсолютно життєві процеси, які проходили у нашому краї. А тут би я ще хотіла сказати, що не тільки використання в професійному мистецтві традицій народної культури образотворчої, не тільки в професійному, кажімо, воно не почалося з Бокшая і Арделі. Ми маємо безліч прикладів, я знаю, що і в краєзнавчому музеї, і, думаю, в етнографічному музеї зберігаються ікони, де Мадонна
кажімо, на іконі 18-19 століття вбрана в народні шати. Або Микола Чудотворець, він теж має елементи якоїсь народної вишивки в своєму одязі. Так що ця традиція занурення у цю народну культуру, вкорінення в цю народну культуру, вона вже є дуже тяглою. І оце було основним завданням нашої виставки – показати оцю беззупинність цього процесу. Тобто цей процес не обірвався. І тому ця виставка, особливо ці зали, де представлені вже сучасні наші художники, творча молодь, художники середнього покоління, вона відповіла на те питання, яке нам часто задають поціновувачі, люди, які цікавляться образотворчим мистецтвом. Чи існує Закарпатська школа живопису? Так от сьогоднішня виставка є ще одним доказом того, що вона існує. Тому що вона народилася в надрах народної художньої культури, в тому художньому багатстві, в тих невичерпних скарбах народної творчості. І ця традиція продовжується і сьогодні. Всі ті деталі, які стосуються вишивки, то є наше закарпатське коріння наших предків, які художникам передавалися від своїх бабок, дідів, прадідів. Таким чином воно, навірно, постійно знаходиться у нас внутрі, в душі, в серці, бо його вимити, жити його невозможно. Ми сьогодні можемо подивитися, як на класиків діяла народна творчість, і як діє їхня творчість і народна творчість на сьогоднішніх художників. Це мета виставки. Це показати, що не тільки ж минуле, але і сьогоднішнє, і ту тенденцію, яка йде в майбутнє. Я би ще хотіла просто назвати ряд імен художників, які тут представлені. Це, як я вже казала, це старше покоління. Це Бокшай, Ерделі, Манайло, Коцка, Глюк, Контратович, Борецький, Шолтес, скульптор Свида, тобто Габда. Тут багато-багато митців, які по-різному відтворюють ці шедеври народного мистецтва. Причому, що цікаво, що це відображення йде візуалізація не тільки народного костюму, але, кажімо, навіть у пейзажі. Коли художник пише пейзаж, він використовує орнаментику народної вишивки. Тобто сам пейзаж, він читається як народна вишивка, як якийсь народний орнамент. Таке цікаве художнє мовлення. А вишивка, як відомо, вона завжди вважалася пріоритетною працею майстринь, все-таки жінок. А у нас надзвичайно цікавий експонат тут знаходиться в вітринці. Це дві вишиванки, дві вишиті чоловічі сорочки, які були, уявіть собі, виконані, власноруч вишиті народним художником, скульптором. Здавалося б, скульптура – це така важка чоловіча праця, а вони виконані були скульптором. Надзвичайно віртуозно, надзвичайно тонка вишивка, дуже гарні підібрані кольори. Тобто, бачите, і скульптори, але він перш за все художник, займався такою працею. І, звичайно, творчість наших молодих, я думаю, що зацікавить, бо тут нова художня мова, тут нові підходи, тут нові якісь світоглядницькі позиції, нові якісь міркування. Але я знову хочу наголосити, що все це зароджено і все це занурено в традиції народної художньої культури. Тут показаний такий великий зріз закарпатського мистецтва, його багатство, його, будемо так, кладову та, я би так сказав, експериментальна майстерня, де робиться і твориться закарпатське мистецтво. Я думаю, принаймні для нас, для музейних працівників, ця виставка є надзвичайно знаковою, вона є надзвичайно важливою. Хоч ми це слово дуже часто повторюємо: ой, така цікава виставка, знакова, мало таких виставок. Але щоразу народжується нова виставка, і нам здається, що
знову ми щось відкриваємо нове, знову вона викличе якесь зацікавлення. Ну і ми сподіваємося, що, звичайно, наш глядач буде зацікавлений і кожен, хто прийде, хто відвідає цю виставку, знайде тут якісь цікаві для себе твори. Выставка зібрала много позирачу цінителів творчества, ще раз доказала, що Закарпатська школа мистецтв не лише функує, а й розвивається й на нинішній день. Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні гори і долини не забуду я. Не раз їм повторювалася цю співанку, коли м була далеко від родної земли. Вона мене наповнювала спраглу душу такими красними учуттями, гиби напилимся студеної води з гісимчиної кірниці. Істинно дума жоно приказує зумноучинушний дикий кмин, який рендешно розрісся при путі коло моста. Повімте же, колись давно до тої кірниці ходили люди мити очі, аби їмся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню в дійстві про й семе розказувала бабка. Многі люди у давні часи мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й були здоровіші. То правда, бо по вірі вам дається, колись люди знали, яку травичку, від якої хвороти заварити, а пакся зазнали, возомнили себе богами і їмся удняв розум. Поднимався я у верху вишній конець, а там мене зустрічав от рясно зацвілі лютики, ромашки, шовшка та щавель. Боже, яка то і краса, аж ме дух спират. Шиковно на дарабах кивавуться сусіди, аби встигнути дашту починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі трави, чічки, і гиби очищався у дваржської суєти і набирався цілющої енергії. «Ей, жоно!» – чув голос бумбака, котрий примостився на розквітлій в ромашці. «А це знаєш, чом тося називать село Голубинне?» Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'ю. Якось син панотця повадився звідцьом і спустився у долину ріки і став там жити. Люди виділи, що в долині тепліше і легше жити, бо більше є води, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі ріки Пині водилося много голубів. Та от них і пішла назва Голубинне. «Послухай ли мене, жоно», – каже мені білий павук, «є ще одна легенда і биль, у котруся розказує, що на Верецькому перевалі варта сокотила кордони Австро-Мадярської держави. Коли видко було з другого боку Бескіда врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, що знаходилася на Рушку, май вище у горі нинішнього Голубинного. А вже з цього верха посилали в Мукачівську домінію поштових голубів, котрі несли звістку про неприятелів. «Ей, що вися туй вадите?» – шепче мені вітер. Археологічні розкопки сповіщають, що туй було поселення ще в 4-3 віці до нашої ери, а документально село вперше згадують у 1420 році. А ми знаємо, шепчуть мені ромашки, що ще в кінці 9 віку туй проходили мадярські племена, які покосіли у Притисянській долині. І ми помнимо, як прятався у переслідуванні у наших лісах після поразки антигамбурзького заколоту в 1670-71 роках Ференц Ракоцій, котрий потім хитро пробрався в Польщу. Много народу топтали наші путики, каже мені поток Гремівка, що заріс старими вербами. Або мало хто знає, що в Голубинному в 1886 році родився перший губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрий доклав чимало сил, щоб вивести цю землю із економічної кризи. Повім вам, що много талантливих людей ця земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і вони з благодарністю припоминають своє село. Я легко в ходу вступав у горі берегом моєї вулиці, що веде в моє родное Гучало. Зазвідаєте, чомся так називать? Тебе поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить. Завто народ і назвав всю вулицю Гучалом. Ну, а й бояся не творю, що мало поезії усі в назві. Важно, що про мене все найкрасна земля у світі. Ви не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли трави, чічки ярні.
Правду кажеш, жоно, що красно, бо Всевишній сотворив кожну рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, який із них хосен. Як ти повім, кіть посадити ромашку піла яблунки, дерево не буде їсти яблункова плодожерка, а капусту не оберігають від гусениць, а другі чічки ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, у дварі її встановлює поврежденне волосся, а лице кіть ним помити стає гладким і бархатним. А це знаєш ти, жоно, гойкають мені щавель, що ромашку колись називали пуповку. Але у кінці 18 віку агроном Болотов вперше назвав її ромашку. І не кожна з неї полезна, але мдакотра, бо їх більше 100 видів. Не вадьтеся, дорогенькі мої, бо я люблю кожну травичку, кожну чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А це знаєш, чому вонася так зве, каже мені комуничка. Ні, ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена кожній в травиці, чітці, і гиби всім роздала, і вже хотіла йти геть. А той чує тихенький голос: «Не забудь і мене, Флора, дай мені якоїсь ім'я». Обернулася Флора і нікого не видить. Уже знов хотіла піти, а й бо чула опять голос: «Не забудь і мене, Флоро». І той богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, – повіла Флора, – будеш незабудку. В'єдно з ім'ям я наділяв у тебе чудотворну силу. Ти будеш вертати пам'ять тим людям, котрі начнуть забувати своїх ближніх і родину. З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на яку мися родили. Помніть і ви, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину».